Запобігти, врятувати, допомогти. Пізнавальну акцію під такою назвою місцеві рятувальники провели в одному з оздоровчих таборів Прикарпаття. Маленьким відпочивальникам нагадали правила поведінки на воді та у лісі. Потім почалося найцікавіше. Рятувальники ознайомили дітей із спецтехнікою, яка є у розпорядженні пожежників. Школярі гасили вогнища, а спецпорядження приміряли навіть дівчата. Зустріч з рятувальниками була для нас дуже цікава, захоплююча і корисна. В одному з конкурсів – це одягання на швидкість бойового одягу. Я сама приймала участь. Ну, не перемогла, але це доставило мені дуже багато задоволення. Акції «Запобігти, врятувати, допомогти» відбуваються щорічно. Їхня мета – розповісти дітям про небезпеку, яка чатує довкола, навіть на відпочинку. Завдяки таким заходам діти вчаться цінувати власне життя. Такі заходи, які проводяться рятувальниками кожної зміни, є дуже корисними для дітей. Вони дізнаються багато нового для себе. Наприклад, поводження, правила поводження на воді, в лісі, при пожежі. Переможці конкурсів отримали від МНСників подарунки, а саме солодощі та грамоти. Презенти отримали й решта учасників. Це сувеніри, спеціальні пам'ятки застережливого характеру. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.